станиці Луганській, ви пам'ятаєте, на лінії розмежування, на контактній лінії, і бачили, які умови у наших військових. Тобто була задача поліпшити умови для наших хлопців, і не тільки для хлопців, для всіх, хто допомагає нашій армії. Поліпшити умови, як саме в дуже небезпечних зонах на впродовж лінії розмежування. Так, тобто тут підготовлені мобільні такі хатинки для військових. Там все є, найголовніше. Там є кондиціонери, там є підігрів, пічка на зиму. Далі є окремі мобільні пральні. Знаєте, там і техніка дуже класна, боже. Є дуже гарні умови, є туалети, є душ. Військові себе відчували нормальними людьми. Вони є нормальні люди. Я маю на увазі, були дуже нормальні умови. Чому мобільні, ви розумієте? Тому що ви знаєте, що пріоритетна задача для України – це зупинити вогонь і закінчити війну. Але ми повинні поліпшувати умови для наших військових. Я думаю, що нам це знадобиться і в мирних умовах, і для навчань будь-яких військових. Вже що стосується машин оцих великих комплексів. Я так розумію, що нам всього потрібно 200 таких комплексів, правильно? Так. 40-30 вже готові, 10 зараз будуть готові. Я думаю, що ми до кінця цього року виконуємо цю задачу. Що стосується на 4-6 людей, тут ми трішечки сперечаємось. Люди, вони знають армію знутрі, я не знаю. Я більше за те, щоб бути більш гуманнішим, щоб по 4 людини жили. Да. Поки що сперечаємося. Що ще можу додати вам? Це не перша лінія оборони буде? І чи є гроші? Тут і перша лінія оборони, і друга лінія. Тут є мобільні, я ж кажу, там де і по 4 людей, і там і туалети, і душові, а на самі перші. Там теж все це є, але різні такі модулі. Тому що є деякі модулі, які будуть, про це можна говорити, які будуть вкопані в землю. Вони чому можна додати? Я хотів сказати, що тут різні варіанти, і в залежності від того місця, де вони будуть застосовувати, буде мінятися комплектація, буде модель самого контейнера буде мінятися. Якщо є небезпека життю нашим військовим, вони будуть углублятися в землю і трохи конструктивно будуть мінятися для того, щоб особовий склад не отримав враження. А навіть там, де вони не будуть капати, навіть якщо вони не будуть застосовуватися на першій лінії, є інженерні засоби захисту цього контейнера, ви з того боку бачили, габіони, яким будуть захищатися особовий склад, навіть проти дивізіонних груп, які можуть зайти в нашу територію. Скільки грошей? Велике ще містечко готуюче. Да. Да, це можна тут неможливо розвернути. Це можливо побачити на екрані, якщо ви бачите, на 600 людей. З понеділка вже торги, тобто міністерство з начальником Генштабу будуть обирати найкращого виробника. Була поставлена задача, ви знаєте, що ми розмовляли із нашими спочатку західними партнерами. Але ми повинні, мені здається, підтримувати саме вітчизняного виробника, тому ми проїхали по нашим вітчизняним виробникам, і Южмаш, і під Києвом, я знаю, є такі виробники. Тому наші люди отримують цей заказ і будуть це виробляти для нас. Скільки грошей є на реалізацію цієї програми?